Вітаємо всіх, хто слухає, дивиться «Живе телебачення» і «Живе радіо». Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо цикл розмов, добрих розмов на підтримку ініціативи Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви, ініціативи «Зцілення ран війни». Ми говоримо про людський досвід на війні, ми говоримо про взаємодопомогу на війні і про те, як кожен із нас може докластися, аби допомогти іншому вижити у цей важкий час. Це наша друга розмова із Тарасом Столяром, відомим українським бандуристом, солістом Національного академічного оркестру народних інструментів України і нині воїном, заслуженим артистом України і старшим солдатом. Тарасе, я рада продовжити розмову з вами. Ми спілкувалися у першій частині доброї розмови про ваш військовий досвід і зійшлися на тому, що музика торкається струн душі кожного воїна, яким би він не був втомленим, яким би він не був десь, можливо, заляканим, чи я не знаю, чи розчарованим. Ну, всіляке буває, так на війні, правда? І коли звучить музика, а ви зараз є тією людиною, яка не просто воює, а воює, власне, із зневірою, воює із очерствінням душі кожного воїна, бо ви є в музичному батальйоні, ви граєте для воїнів. Тож це, напевно, прекрасне лікарство якраз для душевного зцілення. Хоча, вочевидь, ви їздите і в госпіталі. А в госпіталі, коли звучить музика, то і рани заживають фізичні. Мені чомусь так здається. Тому що не хочеться бути банальною і повторювати, що культура є основою нашої ідентичності, і за неї ми воюємо. Це і так вже всі зрозуміли і знають. Але ви своєю діяльністю зараз це доводите. Скажіть, будь ласка, як вдалося вам все-таки в армію взяти бандуру? Зараз я справді виключно з бандурою. І це щоденна робота вже, як робота. Хоча це і роботою не назвеш, і концертами це не назвеш. Ми зустрічаємося з хлопцями, їздимо де тільки можна. Часом це тісненька хатка, кімнатка, часом це якісь укриття, сховища, ліс, бліндажі. Ну, дуже різні. І дуже багато роботи в госпіталях, якщо трапляється там можливість, або десь зникає можливість кудись поїхати ближче до передової. От, і це дійсно щоденна робота. До цього так сталося, що я і в великих проєктах мав можливість брати участь ще влітку 22-го року в Італії. То було інше. Але всюди бандура робила свою справу. І бандура показувала, хто ми є такі українці, які ми є. Для іноземців це дивина і чудесний досі інструмент. Досі дивина. От ми скільки років начебто і капела їздить, і ансамблі їздить, але все рівно дивина. Ну, можна сказати, що бандура і для українців дивина, тому що зараз, працюючи на фронті, звісно, багато хлопців знають, яка вона на вигляд, деякі чули, деякі навіть чули акустично, безпосередньо біля себе, але для багатьох просто це якийсь великий інструмент. Ага, чув, так, бандура є така. А вже яка вона є, і що вона є, і що вона саме несе з собою, про це варто навіть нагадати, а часом просто розповісти. Ну і, зокрема, сама музика на бандурі, вона щось таке в нас чіпляє. Я не знаю, мені просто складно про це говорити, бо я бандурист, вона мені чіпляє, то вже дуже давно. Але мені здається, що вона чіпляє в кожному, тому що позивні українського радіо для тих, хто виріс на них, знає, на так. Цьому звуці. А десь просто розумієш, а взагалі там такі гармонії в ній десь відбуваються, особливо коли це акустично в хаті і це поруч з тобою, то вона не може зачепити, бо це благородний інструмент. І воно допомагає, як і вся музика. Тому що навіть питання не в зневірі військовослужбовців саме, а питання в тому, що рутина, вона вбиває. І ти просто рутинно розумієш, ти робиш роботу, роботу, роботу. А коли це якась пісня, яку ви вдома разом співали з родиною, або просто тобі колись вона в мирному житті подобалася, людина повертається до того, вона розуміє, заради кого вона воює, заради чого. Заради того, щоб колись повернутися в своє звичайне мирне життя і жити просто нормально. І заради цього ми там є, і заради цього треба боротися.
От ви сказали, що різні люди приходять в Збройні Сили, так, у військо. Так. А чи був у вас, можливо, такий відгук на ваш виступ чи на вашу якусь гру, коли воїни казали, боже мій, як же це прекрасно, треба дітей цьому вчити? Таке найчастіше трапляється. Бувають моменти, коли ми приїжджаємо кудись, і хлопці кажуть, що вони, ну, тобто їм не цікаво, концертів їм не треба. І а буває таке, що кажуть, не треба? Так, звичайно, буває, тому що, знову ж таки, рутина. Десь часом ти тільки прийшов з бойових, тобі хочеться поспати. Або ти вже поспав, але тобі все одно морально хочеться ще далі нікого не бачити і не чути. Але, знову ж таки, було такі моменти, я просто починав тихо грати на бандурі. Просто так, між іншим. І люди розуміють в якийсь момент і переключаються, що вони хочуть цього. Їм це потрібно. Вони підходять. І, а можеш зіграти ще це? А давай, а може ти знаєш таку пісню? Було таке, що співали. Ну, тобто, воно завжди працює. Просто ми далекі від цього. І там ти про це не думаєш. І тобі здається, що просто от в той світ, який ти собі там десь склав, склаптиків, його достатньо. Але коли це все наповнити ще такими далекими змістами, високими, воно допомагає і певний час тримає. Бо про госпіталі важливо. Хотіла спитати. Ви ж їздите в госпіталі, в шпиталі до поранених хлопців і дівчат, на жаль, війна нікого не щадить. Наскільки ви можете сказати, що це справді ще один шлях для зцілення, коли люди згадують, що от звучить бандура, це звучить Україна, або просто звучить музика, і це є привід жити? Привід сподіватися на все найкраще, привід досягати перемоги. Воно так і є. І крім того, я так думаю, що в госпіталі людина, ти просто знову ж таки, ти вирваний від своїх побратимів, від своєї сім'ї, ти вже маєш якесь ушкодження, невідомо скільки ти будеш лікуватися, і там є теж певний момент чи зневіри, чи якоїсь такого просто депресії. Угу. І коли знову ж таки ми працюємо там, то люди просто от приходять, вони слухають, вони набираються чогось такого, от, не знаю, якоїсь сили, можливо, що. Я сподіваюся, що це їм допомагає фізично просто одужати рани, щоб це позаживали. Але крім того, просто важливо з ними бути. Вони оточені там увагою, звісна річ. Але от воно зайвим не буде, а можливо, що воно буде і таким щось винятково вирішальним. Наскільки ви за бандуру, за музику десь також тримаєтесь як за соломинку, щоб душа не зачерствіла на війні? Ви як музикант, як професіонал? Ну, мені зараз дуже приємно з цим працювати, тому що я бачу результат. Я знаю, що хлопці все працює, і вони просять ще приїхати там за якийсь час, або просто переказують своїм сусідам, що до вас приїдуть, сходіть обов'язково. Або нам кажуть, що треба ще до тих, бо ті просили. Ну, це не буває просто так. І воно, ти розумієш, що ти працюєш на користь. Mm-hmm. Тому це важливо. Коли трапляються закордонні поїздки, а це дуже відповідально, і зараз вони трапляються. І ти розумієш, що ти там представляєш державу, і ти маєш цих людей просто одним своїм виступом переконати в тому, що ми варті допомоги, і ми її потребуємо, і їм треба нам допомагати. То це так само надає просто сили і відповідальності. Я розумію, що я мушу це зробити, мені важливо це зробити. Навіть от десь якісь там інтерв'ю якесь записати, бо там мене знають по тіктоку, що я граю Металіку, і закордонні журналісти звертаються поговорити. І я розумію, що я роблю щось таке, що може в підсумку допомогти от всій нашій справі в цілому. І от мені тоді особливо воно якось так. Ну, є зміст в цьому всьому просто. Угу. Ваші закордонні поїздки, чі радо вас відпускають із частини? Чи не ревнує начальство вас до бандури, коли ви як боєць потрібен тут? Ну, так, коли траплялися вони, ми в той момент всім підрозділом не воювали. Ми десь на відведенні були. І ясна річ, що коли людина там їде там, в Італію чи в Штати, а тут всі отако, то воно, ну так, в рутині, на постійно, ніде нічого не бачиш, воно сприймається так, ну, по-різному, можна сказати. Але коли, знову ж таки, командиру дуже престижно мати в себе бійця, який щойно повернувся з Італії, бо він там робив важливу міжнародну місію, а зараз він знову піде виконувати свої ці наряди, воно працює, і це потужно, це для всього колективу, мені здається, добре.
От я там був відсутній, там, може, якийсь тиждень, а потім колектив цим знає, що от ми сила, бо серед нас є дуже різні люди, які вміють робити дуже різні речі. А наскільки ви відчуваєте, що це от така трансформація кобзарства, як такого феномену української культури, ви все рівно, як кобзар, є в війську, ви все рівно при війську. Ви хоча і не співаєте думи, і не пишете у цього пісенного літопису, так, військових дій, але ви при війську, ви кобзар. Наскільки цей феномен трансформувався, на ваш погляд, в сучасній війні? Ну так, справді воно так є. Я бачив світлини, пам'ятаю, як в УПА кобзар сидить поміж бійців і співає, і вони всі до нього уважно слухають, прислухаються. Тоді не було дронів, тоді можна було збирати багато хлопців одночасно. І це було тоді вже, якщо це зробилися світлини, і це була подія, напевно, що, то і відтоді, і зараз, і за козаків. Ну, музика, в принципі, має велику силу, тому що, насправді, людині важливо мати всередині стержень, його підживлювати. Просто от позитивне мислення, мабуть, на хімічному рівні просто. Тебе відкидається цей серотонін якийсь або ще щось там таке. І ти в м'язах отримуєш додаткову кількість енергії, ти маєш силу робити, ти маєш силу в думках, що все буде добре, позитив з'являється. Ну, мусить бути. Це все робота просто така, яка описана вже і науковцями. Але оця традиція наша прекрасна, що ми воюємо за свою землю, що ми маємо тяглість боротьби ще від когось там князя Ігоря чи Аскольда спокон віків. І спокон віків були митці при війську, а в нас просто це все особливе тим, що це наша бандура, і ні в кого такої іншої немає. А ця бандура, крім того, всього ще й передається всі знання і досвід. Якщо б до мене пращури боролися, то я мушу. Зараз просто моя черга. Як ви так кожен сказав, до речі, як ви ставитеся до того, що зараз начебто все менше і менше є охочих піти в військо серед українців? Та як до цього складно ставитися? Людина переробляє якусь кількість інформації, і, на жаль, ми не можемо відсіяти ту інформацію, яку нам просто нав'язують. Не то, що нам її не треба. Треба просто зрозуміти, що тобі треба слухати чи читати, або якщо ти це читаєш, як тобі розуміти це. І ти маєш просто собі давати раду на те, що тобі нав'язують, а що є в реальності. А в реальності є таке, що до нас іде агресор, наші будинки вже на якійсь території геть зруйновані, він намагається просунутись далі, і що ми в результаті отримуємо, якщо ми сидимо і не даємо спротиву. Ну, воно, війна насправді далеко, і можливо, що і для мене вона була далеко з 2014 року, тому що Київ, а там десь далеко на сході, ми робимо свою справу. Але зараз тут прийшов вже час повномасштабки, і мені прикро було завжди, ну, мушу це просто, я це собі завжди визнавав, що я з 2014 року не воював. Але вже коли йшлось до того, що буде повномасштабка і таке може трапитись, я собі вже за декілька днів розумів, що я вже осторонь не зможу лишитися. А воно, по суті, було так, тому що вороги були практично в Києві. І то, що вони зараз далеко, ну це все рівно війна близько, вона терористична, вони б'ють так далекобійними ракетами, і фактично лінія фронту стерлася через це. Так. Фронт зараз на всій Україні, кожен, як може, дає відсіч. Так. Ви от даєте своїм прикладом відданості своїй державі, сказали, просто настав мій час. Ну, це золота фраза, як на мене. Просто настав мій час. Про Металіку. Я думаю, що не тільки Металіку ви граєте, а що хлопці просять? Хлопці просять різне, насправді, і, на жаль, не завжди можна це зіграти, але вони дуже легко з ними домовитись. Я зіграю краще це, а це грати не буду. От, але в нас насичена дуже програма. Крім бандури, в нас я працював на харківському напрямку останні крайні ці 4 місяці чи 5 навіть. В нас це Куп'янськ, вочевидь, так? Так, Куп'янськ, Вовчанськ, Великий Бурлук, так. Дуже-дуже місця такі, які сильно обстрілювалися, гарячі точки. Так, але знову ж таки цивільні там є, і поки обстрілів нема, там ніби таке, ну, ілюзорно, там таке звичайне нормальне життя, ми по селах їздили багато. Ілюзорно, де ключове слово. Так, тому що зараз його цього життя немає і в принципі ніде толкового, але там, ну, насправді там боляче бачити і дітей, і всіх, тому що ти розумієш, наскільки це все близько і небезпечно. Тому, ну, таке,
хотілося б їх всіх оберегти і запобігти цьому всьому, але, на жаль, ну... А ви для місцевого населення щось грали, чи тільки для своїх побратимів? Ми особисто в Харкові ми грали концерти для цивільних, але я знаю, що деякі групи проводять, саме культурного десанту групи проводили на Різдво заходи для дітей, вертепи ставили, і це дуже здорово. Просто кажу, от саме цей підрозділ, в якому я зараз є, культурний десант, маю велику повагу до всіх, хто там працює і що вони роблять, тому що кожен, хто що вміє, докладається і просто своїми ідеями просуває цю творчість. Ми один в одних просто в ці групи. Їх зараз є 7. Ми просто бачимо, хто що робить навколо і намагаємося один в одного щось перебирати, ну, якщо є можливість. І так само хтось працює із цивільними. Угу. У нас просто так не стало часу. Але, кажу, навіть в нашій групі Артур Темченко грав на колісній лірі і співав канти, і показував, що колісна ліра – це теж частина нашої культури. Саня Ремес пише пісні, як рокові, рок-н-рольні. І я, в принципі, не співаю, але йому на бек-вокалі я трохи підспівував, якщо треба було. І оце все наш такий виступ спільний про все разом, про пісні, про воїнів, про боротьбу. Це дає авторські. Людям місцевим... От вогник запалюється в очах, навіть якщо дуже тяжко, якщо дуже бомблять. Так. Ну, звичайно, так, тому що ми військові, вони розуміють, звідки ми прийшли, хто ми такі. Ми такі самі, як і всі решту цивільні, які були, і цивільними ми були. Але їм приємно це бачити, що от наше військо має таке обличчя. Угу. Зіграйте те, що хлопці просять, і що, можливо, не так просто виконати, але ви викручуєтесь, як сказали. До речі, два слова про бандуру. Ви до ефіру казали, що це незвична бандура, тобто вона унікальна бандура. Два слова про неї. Так, цю бандуру колись в 91-му році зробив майстер Чарін. Він ніколи не робив бандур, але він... Щось тоді такі були часи, що всім хотілося так само на Зорі Незалежності, напевно, щось зробити незвичайне в своєму житті. І він зробив радикально незвичайну бандуру, яка є єдина в світі. Дуже гарна, дуже мені дуже просто подобається її звук, тому що такої другої бандури я в руках ніколи не мав. Ну, не шкода вам її брати на фронт? Вона все може стати. А ви... Ні, в мене є зараз ще один інструмент, я купив собі прямо, коли переходив десант, бо насправді там умови дуже цей тяжкі. Залишається вдома. Так. Унікальний. Так. Ну, і завдяки тому, що ви вдома на кілька днів, ми маємо можливість почути цей унікальний тембр. Щось із того, що замовляють хлопці, і що таке є нетривіальне, як для бандури, і що навіть там за кордон вау. Насправді хлопці замовляють металіку. Але що в нас так багато було... шанувальників металіків? Ні, просто її чули. А, вона її популярна. Чули в тіктоку десь і отак... Але коли, кажу, от просто різне, треба щось зіграти, а ми часом граємо і для дівчат військовослужбовців. А дівчата теж металіку замовляють? На бандурі можна слухати все. Але просто хочеться щось таке, що от ліричніше і таке якесь, не знаю, сентиментальніше, може. Хоча от то, що я хочу зіграти, воно геть не сентиментальне, але дуже гарне. Пісня Стінга, якого я страшенно люблю. І теж завжди хотів зіграти, але по цивільному щось мені до руки не доходили. А тут вже рішив, що треба мати щось хоч трошки на вибір. Тож, Shape of My Heart, Стінга. Окрім Стінга, щось ви Металіку сказали. До речі, ви вже згадували, що самі учасники Металіки відреагували на вашу творчість, і там сердечко вам синьо-жовті присилали. А як в поїздках за кордоном
Вас більше сприймають як бандуриста чи як воїна? От вони роблять якусь диференціацію? Ті, хто... Коли я в місті і по формі, то було американці і італійці. У мене не так багато тих поїздок було, але підходили і дякували за службу. Thank you for the service. Це було дуже приємно. Впізнавали прапор, впізнавали форму. Люди пересічні просто на вулицях. Справді, це було. І виказували повагу до нашої боротьби. Це було приємно, дуже. А скажіть, а це дивно, що в нас ще суспільство не готове до таких кроків, щоб підходити і дякувати своїм воїнам, не чужим навіть, от як вам в Америці чи в Італії? Складно сказати. Я думаю, що особливо в Америці у них це просто, от, мабуть, що після Афганістану, після, можливо, що В'єтнаму, у них є певна категорії людей, які просто розуміють, як слід діяти в певних умовах. І у них це просто вже роками вибудовано. У них теж свої з цим проблеми були, з тими війнами, з тими військовослужбовцями потім, як їх з ними бути, як їх підтримувати, що взагалі, як в державі бути. Тому, але в нас ситуація трошки інша. Ми воюємо просто на своїй землі. І я не знаю. Ну, я коли бачу хлопців військових, у мене дуже велике бажання до них підійти, щось їм тепле сказати. Але разом з тим знаю, що по формі можна ходити тільки в відпустці, як я зараз. А коли ти просто десь там проїздом і все, то можна бути і без форми. Хоча я думаю, що я багатьох військовослужбовців пізнаю навіть по цивільному, що це військовослужбовці. А вже якось так. Які ознаки? Є, ну, це складно сказати. Часом просто це ваш людина, особистий досвід? Якісь такі кросовки носить, які тільки військовий може вдягнути. Або куртка в нього якась така, або сумка, що ти розумієш, це людина з війська. От, тому виказувати повагу військовим треба. Тому що це хороші хлопці і дівчата, які розуміють, заради чого ми живемо і що нам слід робити. Тим паче, що воюють, то вони на своїй землі. Так. За свою землю. Так. І за наше життя, за нашу державу, то тут повага повинна бути, мені здається. Ні в якому разі не можна применшити американські війни, тому що в них було, і, зокрема, те, що вони робили, і те, як вони зараз позиціонують себе в світі, зараз нам допомагають. Але, кажу, от просто якщо так сухо по історії пройтися, то, звичайно ж, у нас зараз ситуація абсолютно, знову ж таки, чорне-біле. Ми розуміємо, хто на якому боці і хто що робить. Ви, як ніхто, знаєте про настрої наших воїнів зараз в армії. Різні думки. Ми зрозуміли, що зараз Росія буде особливо нас бомбити своїми пропагандистськими меседжами. Наскільки можна сказати, що настрій мотивований, настрій бойовий у наших воїнів? Ви ж там буваєте, ви з ними. Залежить від підрозділу, залежить від ситуації, залежить, хто де був, коли вернувся, куди має їхати. Дуже все різне. Допускати того, що все погано, ясно, ніхто не буде. І командири так само. Але і ті самі командири часом такі геть впевнені в дуже швидкому просуванні, і що все буде добре, інші бачать цю ситуацію інакше. Все дуже різне. Я думаю, що навіть як по цивільному зараз є настрої, тому що, знову ж таки, військові мають обмаль інформації такої, яка може бути там 100% перевірена. Ми всі сидимо в однакових новинних ресурсах, і всі розуміємо приблизно. Ну, тобто, читаємо одне однаково, але, можливо, що розуміємо по-різному. Але, ясна річ, військо тримається і мусить триматися, і не тільки тримається, а й вірить в те, що все буде добре, і ми зможемо перемогти. І не останню роль в цьому відіграє моральна підтримка і підтримка навіть таких людей, як Тарас Столяр, наш сьогоднішній гість, і його бандура. Я знову хочу, щоб ви щось зіграли, тому що це, ну, наочний приклад того, як можна в армії і копати, і, вибачте, стріляти, і ще і допомагати зцілювати душевні рани, граючи на бандурі і запалюючи оцей вогник емоційного стану, доброго, вогник віри в перемогу. Зіграйте ще щось. Бандура має грати, якщо вона вже в студії, а ви у відпустці на кілька днів. Якось я думав, що ще можна було би робити, і мені дуже захотілося грати щось таке, от, що нас всіх чіпляє.
Це два кольори. Олександр Білаш. Співають у війську? Так. Слова цієї пісні мають знати. Є такі знакові пісні, які по-різному. Так, по-різному дуже. Дуже різні вікові категорії, насправді. Найкраще підспівують «Ой, Лузі, червона калина». Ну, зрозуміло, з початком війни це ставити. Але знову ж таки, мелодії різні. Так. Хтось співає за класичним варіантом, хтось за Хливнюком. Але Хливнюком, ви правильно. От. Але є пісні, які всі знають і відспівують. А просто вже от так само ми приїжджаємо, і підрозділи бувають такі, що певного віку люди. І ти розумієш, що для цих людей ти будеш грати одне, а для тих ти будеш грати інше. Але от такі речі, от вони мені близькі, і я сподіваюся завжди, що знають і будуть співати. А як ні, то просто мелодію знають. Тарасе, на завершення програми я от хотіла з вами про таке поговорити. Звісно, ви як музикант мрієте про концерт перемоги. Ну, я впевнена, так, правда? Звичайно. І, можливо, навіть складаєте десь там програму. А з іншої сторони, ви як людина, яка зараз в війську, багато хто каже, коли ти йдеш в війську, ти вже не можеш вернутися до цивільної праці. Чи мрієте ви про демобілізацію з війська? Про демобілізацію я мрію. І думаю, що це нормально. Хотілося б, щоб я розумів, що я йду, бо є така можливість, і що справді от зараз можна вже йти. Все, захистили, відігнали, розбили, перемогли. Так, або залишив роботу так, на такому рівні, що можу, тому що, ну, просто це складно сказати. Я не знаю, наскільки ця війна. І вірити в те, що я буду там корисний і нормальний протягом там довгих-довгих років, ну, мені складно сказати це. Я реально розумію, по-перше. По-друге, ну, хочеться бути незамінним і взагалі єдиним одним, на якому все тримається, але не дай Бог, щоб таке було. Тому що має бути ситуація і в оркестрі, і в війську, і всюди, де кожну людину можна замінити такою самою або такою, що навчиться. І тоді ситуація буде рівна, і все гаразд. Хтось може, не дай Боже, захворіти, хтось може поїхати додому, тому що у нього є там день народження дружини, і фронт не провалиться через це. От мені хочеться, щоб була можливість мені залишити мою роботу в якийсь момент, коли буде така можливість у держави мене відпустити, і ця робота буде виконуватися на належному рівні. На завершення таке питання філософське. Що можна сказати тим, хто ще не наважився піти в Збройні Сили, але, вочевидь, має такий обов'язок? І що можна сказати тим, хто чекає перемоги в тилу? Як має бути налагоджений оцей зв'язок армія і люди, українці? Ну, мені завжди, взагалі в житті, хотілося керувати своєю долею. Я хотів розуміти, що я керую процесом, я впливаю на процес, і я вибудовую так шлях, щоб в підсумку добитися певного результату. Коли ти не впливаєш на процес, це погано. Коли ти чекаєш, що може там прийти в певний момент повістка, і тобі треба буде йти, ну, мені особисто здається, що вигідніше і краще пробудувати собі цей шлях у війську, знайти людей, знайомих чи незнайомих. Ну, тобто, навіть у мене
підсумку, я розумів, що я можу поміняти підрозділ. І так само в армії є момент, коли ти рухаєшся, ти маєш знайомих, тобі цікава та робота, ти помаленько на неї можеш пересунутися. Це не дуже просто, це дуже не скоро часом буває. Часом буває вмить, коли підрозділ має зв'язки і може тебе перевести просто вмить. Але керувати своєю долею – це завжди краще, ніж просто плисти за течією, куди тебе закине. Ми всі, ясна річ, зараз пливемо за течією в глобальному сенсі, тому що ми не керуємо всім, на жаль, і не маємо такої потуги, щоб стати на ноги геть і викинути, ну, тобто сформувати своє життя так, як ми хочемо. Але от чекати від того, що раптом пронесе або якось пощастить, в цій ситуації, мені здається, що це не дуже хороша ідея. Краще впевнено зробити, прощупати обережно, хто хвилюється, тричі перестрахуватися. Або елементарно просто долучитися до якихось курсів тактичної медицини, першої допомоги, керування там чи дроном, чи якоїсь там, не знаю, просто технічні збирання тими FPV, або просто війти в ту сферу, і ти зрозумієш, що ти там щось приносиш корисне, тобі щось цікаво, ти вже маєш потім якісь навички, ти вже розумієш, чим би ти хотів займатися, ти вже знаєш, як перезарядити автомат, розібрати. Ну, тобто такі елементарні речі не загрибуєш зразу прямо з курсів у військо. Але коли ти вже маєш якусь базу, ну, я прийшов перший день, я не знав взагалі, як поводитись. Ми колись вистрілили 2 патрони ЗК. Я не знав, як його скласти, я дивився, мені хлопці показували. Ну, такий рівень не мав бути. В мене навіть, при тому, що таке мало бути, просто було час, не було коли. Думаю, ще наступної суботи піду, ще ці концерти відіграю, там то все напишу. Відкладалося. Зараз вже, можливо, що так само в людей є повний загруз, їм ніколи. Але якщо є реальність така, що це може статися, то я би волів бути підготовленим і розуміти, що я керую своєю долею. Що ви зіграєте на концерті «Перемоги»? Останнє питання, коротко. Ой, не знаю. У мене «Перемога» не асоціюється, поки що, з музикою, на жаль. Але нехай музика допомагає її досягти. Так. Я в цьому абсолютно впевнена. Дякую вам за цю прекрасну, добру розмову. Дякую вам. Нашим гостем сьогодні був Тарас Столяр. Він соліст Національно-академічного оркестру народних інструментів України, заслужений артист України. Сьогодні старший солдат Збройних сил України, де допомагає не тільки лопатою, автоматом, а ще і бандурою, і своїм мистецтвом іншим побратимам вижити, підтримує бойовий дух. І, звичайно ж, як і кожен з нас, наближає великий день великої української перемоги. Дякую за добру розмову. Спілкувалася з гостем Галина Бабій.